Мукачівці вийшли на центральну площу міста перед будівлею ратуші на мирне зібрання. Висловлювали своє невдоволення роботою уряду. Для того, щоб люди заявили про своє відношення до політики влади, діючої в Україні, тому що в соціальних мережах, в побуті, десь на кухні вони обурюються діями уряду, а для того, щоб ми зрозуміли, чи є вже критична маса тих людей, які незадоволені діяльністю цієї влади, нам необхідно якимось чином проявити себе. Люди кажуть, найбільше, що їх обурює, це підвищення цін в Україні. На сьогоднішній день з телеекранів нам заявляють, що все, що не робиться, все добре, що підвищення ціни на газ – це добре, що підвищення ціни на бензин – це необхідність, але нам не дають можливість якимось чином на це вплинути. І всі ті обурення, які ми висловлюємо, вони просто тануть, вони розчиняються в масі пропаганди. Я рахую, що нам необхідно вийти і сказати, що є ті люди, які не задоволені діяльністю цієї влади. Зокрема, присутні стверджують, один із останніх сюрпризів від уряду стосовно ціни на газ їх не дуже тішить. Адже зарплати, пенсії, інші виплати стоять на місці. Неможливо жити при таких тарифах, тому що у нас пенсії мінімальні, то єдина держава, якщо можна так сказати, що так знущається над своїми людьми. Яка людина витримає такі тарифи? То навіть ті, що працюють, не витримують, тому що у нас і зарплати не такі вже великі. Українці кажуть, ледве зводять кінці з кінцями і знаходяться на межі виживання. Адже такими діями уряду доведені до справжнього зубожіння.